який ми не оголосимо зараз остаточну цифру. Ви всі підписні листи, будь ласка, щоб ми мали їх на місці. Я дякую всім, хто сьогодні прийшов. Сьогодні третій раз ми намагаємося збиратися. Я вас вітаю з тим, що ми сьогодні таки зібралися. Люди відірвалися від літнього способу проведення часу, від городів, від річок, водоймищ і прийшли для того, щоб можливо скористатися своїм останнім шансом. Чому останнім? Тому що завтра в розгляді Верховної Ради України стоїть питання про ухвалення закону про всеукраїнський референдум. З завтрашнього дня може статися ситуація, що буде існувати лише всеукраїнський референдум, а цим законом, перехідними положеннями, дія закону про всеукраїнський та місцевий референдум скасовує. Тобто теоретично може скластися так, що сьогоднішні збори, а саме 7 липня, вони проходять останній день перед ухваленням закону, коли завтрашнього дня такого інституту в українській державі, як місцевий референдум, просто існувати не буде. З чим я вас, ну, не з радістю точно, а з усвідомленням гіркоти цього моменту, не вітаю, да, мабуть, да, інформую просто. Порядок наших зборів сьогоднішній такий. Зараз мені мандатна комісія підносить реєстраційні листи. Ми пересвідчуємося, що там зареєстровано 200, ну, мені підказали, що 216 осіб. Я розумію, що тут важко, тут може хтось відійти, хтось на лаві може, хтось може бути на місці. 216 осіб зареєстровано. Прошу взяти свої мандати. Порядок роботи є наступний. Обрання голови секретаря зборів, визначення доцільності проведення місцевого референдуму, затвердження питань, які будуть винесені на місцевий референдум, затвердження точного формулювання питань. І якщо ми їх затверджуємо і визнаємо проведення референдуму доцільним, голосуємо за обрання складу ініціативної групи, яка буде збирати підписи. Якщо ми сьогодні проводимо все в нормальному порядку, всі члени ініціативної групи зможуть завтра до обіду підписати реєстраційні листи, то спокійно завтра віддруковані протоколи ми заносимо, здаємо до Харківської міської ради. Такий є порядок закону. Це якщо дуже стисло про наш порядок роботи. Заперечень немає? Немає. Чекаємо цифру. Люди ще підійшли, реєструються. Давайте почекаємо, щоб було не 216, а можливо на декілька людей більше. Два слова щодо доцільності. Інформую, офіційно збори ще не відкриваємо. Питання, які ми пропонуємо винести на місцевий референдум. Якщо можна, тут уважно, щоб потім, коли я зачитував їх уже в ході роботи наших зборів, було менше запитань і менше уточнень. Питання, які ми пропонуємо виносити. Чи підтримуєте ви введення мораторію на зміну цільового призначення земельних ділянок рекреаційного призначення, розташованих у місті Харкові, зелених зон, скверів, ботанічних садів, парків, лісопарків, міських лісів, зелених насаджень, прибудинкових територій, дитячих майданчиків тощо? Перекласти на просту людську мову. Ми вводимо безстроковий мораторій, коли міська рада не зможе за рахунок прибудинкових територій, лісопарку, парку Горького, скверу Перемоги, парку Артема, скверу Зустріч, ну, можемо продовжувати, так, безкінечно, виділяти в межах цих зелених зон землі для приватного користування. Необхідність. Друге питання. Чи погоджуєтеся ви, що виділення земельних ділянок для будь-якого капітального будівництва за рахунок ділянок рекреаційного призначення в місті Харкові, а саме в зелених зонах, скверах, ботанічних садах, парках, лісопарках, міських лісах, зелених насадженнях, прибудинкових територій, дитячих майданчиків тощо, а також зміна цільового призначення земель рекреаційного призначення може здійснюватися лише за результатами місцевого референдуму? Перекласти на звичайний людський рівень мого власного усвідомлення. Розуміємо, що життя не стоїть на місці. Через лісопарк треба прокласти лінію електропередач.
але саме лінію електропередач, а не під шумок десятка 3-5 гектарів для приватних готельних комплексів. Ну, потрібно об'єктивно для розвитку міста пробудувати там мости або дороги, поставити естакаду. Такий проєкт, як і будь-яке громадське будівництво, публічне будівництво, повинно бути винесено на широке обговорення. І Харківська територіальна громада на референдумі, який буде проводитися або за рішенням міської ради, або за вимогою громадян, виносить таке питання на референдум. Якщо громадяни на референдумі, ну, не в захваті, звичайно, що треба вітати пів гектара землі, щоб з п'ятихаток до Олексіївки, припустимо, протягнути лінію електропередач, голосують за, після цього лише земельна ділянка виділяється і починається будівництво. Розуміємо, що життя не стоїть на місці. Законсервувати всі парки, сади і сквери не можемо, ну, об'єктивно не можемо. Навіть для ліквідації стихійного лиха іноді потребується йти і працювати в режимі крайньої необхідності. Немає заперечень поки що. Далі є декілька конкретних запитань. Ми виносимо питання про скасування рішення надання 9,9218 гектара для будівництва автодороги, готельного комплексу і апартаментів в парку Горького. Та сама дорога смерті, як її вже на сьогоднішній день сумом називають і знають по всій Україні, ну і чесно, далеко за її межами. Ми скасовуємо рішення Харківської міської ради про надання цієї земельної ділянки. Друге. Ми пропонуємо голосувати за питання, чи підтримуєте ви скасування рішення 38-ї сесії Харківської міської ради про надання згоди на розроблення проєктів відведення земельних ділянок в частині надання дозволу ТОВ «Форс С», ну, перекладаю, гольф-клуб «П'ятихатки», площею орієнтовно 56,6 гектара для реконструкції споруд спортивно-оздоровчого призначення з об'єктами торгівлі та будівництва готелю по проспекту Академіка Курчатова 1А та подальшу експлуатацію об'єктів. П'яте питання. Той же самий гольф-клуб, але вже не згода на розробку проєкту відведення, а затвердження проєкту відведення. Тобто два питання стосуються гольф-клубу «П'ятихаток». Я сподіваюся, що є у нас п'ятихаток, активісти в тому числі є, так? Да? Хто з п'ятихаток? Скажіть, будь ласка, товариство. Є. Є декілька людей з п'ятихаток. Останнє питання. Чи підтримуєте ви скасування рішення 24-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання про надання згоди на розроблення проєктів відведення земельних ділянок в частині надання землі і згоди управлінню з будівництва, ремонту та реконструкції департаменту? Будівництва та шляхового господарства для будівництва православного храму в ім'я святих дружин Мироносиць по вулиці Чернишевській, 17. Це сквер за дзеркальним струменем, там, де міська влада намалювала побудову 50-метрової церкви на місці колишнього цвинтаря з підземним паркінгом і всіма зручностями. Є у нас учасники цих зборів, які живуть в сусідньому будинку. Дякую їм за те, що ми дізналися про цю проблему і що вони так само вносимо її. Тобто сквера перемоги, сквера за дзеркальним струменем не буде. Там буде 50-метрова церква, яка буде вище, ну, приблизно в півтора рази, ніж обласне управління внутрішніх справ. Масштаби і потреба цього проєкту для кожного із нас, напевно, що є трохи сумнівним. Продовжуємо щодо реєстрації. І відкриваємо збори. Для участі в зборах прибули і зареєструвалися громадяни України, які мають право голосу і проживають в місті Харкові, в кількості 204 людини. Я вас вітаю і оголошую збори відкритими. Доповнювати питання, які виносяться на референдум, можна, якщо вони попередньо підготовлені. Якщо вони не підготовлені, можна. За два тижні зберемося тут же, підберемо сад Шевченка, парк Артема і інші об'єкти і запустимо іще один референдум. Якщо немає номера рішення сесії, то ми сьогодні не включимо, тому що ми сьогодні повинні проговорити, міська рада, її представники контролюють, чи ми
проговоримо це питання, чи визнаємо доцільне, чи ми затвердимо точно.